Житомиряни, вони у червоно-синій формі, були переможцями цього турніру у 2015-му. Повторити позаторішній успіх намагаються нині. Перший поєдинок з юнаками з Нетішина. Ми з хлопцями приложимо всі зусилля для того, щоб насамперед виграти кожен матч. У першому таймі Житомирське Полісся попереду 1-0. Однак в другій частині цього поєдинку більше не забили суперникам. Натомість самі пропустили три голи. Ще один традиційний учасник футзального турніру пам'яті героїв Крути з Житомира – команда «Спартак». Грають із цьогорічними новачками з тернопільської Теребовлі. Ми будемо грати з Полісся Житомир. Вони дуже сильні технічно. Будемо грати через передачу. Рівненська спортшкола «Верес» та НВК-26 – традиційні фаворити цих змагань. Проте і їм перемоги, які забезпечили вихід до фінальної частини, далися непросто. У нашій групі основним суперником був Нетішин, тому що назавжди була боротьба, і ми проігрували їм та вигравали їх. Але у вирішальній грі рівняни таки поступилися команді з Нетішина з рахунком 1-5. Це запал, це ще багато помилок, але це велике бажання. Саме головне, що це бажання супроводжувало їх на протязі всієї футбольної кар'єри. Я коли відкривав, побажав їм, щоб хтось з них точно в майбутньому захищав кольори національної збірної. У підсумку головний приз 7-го всеукраїнського турніру з футзалу, присвяченого пам'яті героїв Крут, за гравцями з Нетішина. Срібло і бронза у Вереса і НВК-26 відповідно. Четверте місце в Полісся з Житомира. Валентина Гордич, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».